Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Президент Польщі Анджей Дуда в п'ятницю, 8 листопада, близько 22 години за місцевим часом, вилетить до США для того, щоб зустрітись із новообраним американським президентом Дональдом Трампом. Свій візит Дуда здійснить по тайві від уряду та Міністерства закордонних справ Польщі. Про це повідомила польська щоденна політична газета «Виборча». Видання зазначає, що про раптовий візит президента до США журналісти дізнались неофіційно, але цю інформацію не став спростовувати прес-секретар Польського бюро національної безпеки Марчін Сковрон. За даними польської газети, Дуда не консультувався з урядом щодо цієї поїздки. Також він нічого не знає про візит МЗС Польщі. Однак таку практику Офіс президента використовував і раніше. Цього разу чиновники президента повідомили про його візит до США лише групи довірених журналістів, щоб вони були готові вирушити з Дудою за кордон, пише «Виборча». Як стверджують джерела видання, Дуда летить на президентський захід Трампа, який відбудеться в його маєтку Мар-а-Лаго у Флориді. Там має бути прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Паралельно з цим на зустрічі може бути присутній екс-міністр Джонсон, генерал Залужний, який буде його супроводжувати. В генерала згодом всі шанси стати новим президентом України. Також, за даними видання, Дуда пробуде в США недовго. Щось таке відбувається. Наразі НАТО шоковане. Перемога Трампа нарешті змусить їх діяти та надіятись на свої сили і більше допомагати Україні. Трамп вже заявив про відведення російських військ, введення миротворців ЄС, заморозку по лінії фронту, або економічна капітуляція, білий прапор економіки РФ, яку Трамп збирається обвалити. У той же час союзники України бачать, що президент Зеленський, можливо, готується зайняти більш гнучкий підхід, оскільки вони шукають способи допомогти покласти край війні в Росії. За словами чиновників, близьких до НАТО, повідомляє Bloomberg, пише журналіст і політолог Бере Зовець. Український лідер публічно підкріпив основні вимоги Києва щодо припинення війни, включаючи повне виведення російських військ з окупованої нею території та членство України в НАТО. Зеленський цього тижня знову включив торги щодо українського суверенітету або території, пише агенція. Але те, що уражена війною Україна наближається до своєї третьої повної зими війни, а західна підтримка демонструє ознаки угасання без завершення конфлікту на горизонті, українські чиновники дали сигнал, що вони готові визнати, що Еншпіль повинен вступити в гру. Український президент прагне заручитись підтримкою союзників для свого останнього плану перемоги на зустрічі, який передбачає чіткі конкретні кроки для справедливого припинення війни. Хоча цей план отримав теплий прийом, коли Зеленський проінформував Байдена та інших союзників у США минулого місяця, президент відправив провідних помічників до Вашингтона цього тижня, щоб попрацювати над деталями плану. Американські чиновники попросили Київ сформулювати дорожню карту того, що йому потрібно до наступного року, включаючи військову техніку, допомогу промисловому розвитку та фінансову підтримку. За словами чиновника, знайомого з обговореннями, Зеленський сказав, що розкриє повну інформацію про план, як тільки консультації з союзниками будуть завершені. Як себе поведе Трамп, буде видно. Паралельно з цим невесело і всередині країни. Телеграм-канали пишуть, що ДБР таки поновило справу про здачу Півдня. Головний фігурант – Залужний Інаєв. Зелена влада вирішила перекинути відповідальність на військових і заткнути їх. Генерала під конвої. Перемога із Зеленським неможлива. Що робити? Політолог Володимир Цюбилко пише: гадає, варіанти розв'язки зараз на поверхні, і вони дуже швидкі. Дивіться, якщо війська далі не постачається боєприпасами, озброєнням, то це відразу позначається на настроях рідних. Коли буде загроза великого відступу, рідні військових прийдуть під на Банково. А чи на Банково прийде багато ветеранів? Адже вони на зв'язку із своїми побратимами. Коли виникне така загроза, вони підуть відкрито. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.